Ці друзі з усього світу зібралися, щоб разом готувати смачні і корисні для здоров'я салати, а ще займатися зарядкою. Їх мета – знизити ризик нищівного захворювання Альцгеймера, що руйнує мозок. Ми всі довідалися, що є носіями одного або двох генів, які ставлять нас в групу ризику з розвитку захворювання на хворобу Альцгеймера. Сьюзен, яка просить не називати її прізвище, каже, її батько помер від хвороби Альцгеймера. Лікарі не могли запропонувати йому нічого кращого, ніж препарат для покращення пам'яті – рецепт. Ліки йому не допомогли. Крім того, деякі лікарі вважають, що вам лишається з цим діагнозом лише зібрати речі, піти в будинок престарілих. 4 роки тому Сьюзен виявила, що і сама має генетичну схильність захворіти на Альцгеймера. Рішуче налаштована боротися за своє здоров'я, вона почала шукати інших людей з подібним генотипом. Ця група зібралася, щоб побачити, чи зможемо ми перемогти наше власне здоров'я. Джуліджі – одна з учасниць групи. Жінка помітила за собою, що її пам'ять і моторика стали зраджувати їй у відносно молодому віці – 49 років. Коли я задумалася над симптомами, які в мене були, і тим, що я в групі ризику на отримання Альцгеймера, мені стало страшно. Але свій страх вона обернула на силу. Разом із однодумцями жінка створила онлайн-громаду. Її учасники діляться новими даними досліджень про те, як зберігати мозок здоровим. А ще обговорюють, скільки зелені та жирів їм можна їсти. Наші заняття, як дивовижна мандрівка, мій стан значно покращився. За прогресом у цій групі спостерігав Дейл Бредесен, який працює в інституті Бака із дослідження старіння. Вивчаючи результати роботи групи, він помітив, що їх активний і здоровий спосіб життя справді може сповільнити процес старіння. Перше в історії, коли хворі на Альцгеймер були здатні повертати свої когнітивні навички. Бредесен каже, досвід групи показав, якою силою можуть бути люди, навіть із тяжкими захворюваннями, якщо вони об'єднуються у боротьбі за своє повноцінне життя. Самі ж учасники групи кажуть, чим швидше популярним стане дбати про здоров'я людського мозку, тим більше шансів, що люди запевнять собі повноцінну і активну старість. Навіть якщо це не зупинить або дай відсуне прихід хвороби на кілька десятиліть, це вже багато. Американська асоціація з вивчення хвороби Альцгеймера покладає великі надії на дослідження Дейла Бредесена. І сподівається, що завдяки її висновкам медики зможуть запобігати або ефективно лікувати хворих на Альцгеймера вже до 2025 року. Наталія Леонова, Голос Америки.